Останнє бурлять от всі про дачу Ющенку, яку окупував Зеленський, і про те, як він там папацанячий зуб давав, що всі оці гоздачі я віддам діткам, хай там санаторії роблять, хай там сироти живуть, от це тяжелі наслідки царського режиму. Так може він сирота? Він сирота, да. Казанська. Президент Володимир Зеленський переїхав жити на державну дачу Конча-Заспі. І це попри передвиборчу обіцянку не користуватися державними резиденціями та облаштувати там табори відпочинку для дітей. Ви стали президентом України. Ух ти. Да. А де ви будете жити? Де я буду жити? Ага. А де я должен жити? Я, чесно говоря, ребят, не знаю, як там по цьому мандату, де я должен жити. Ви будете пользоваться государственными резиденциями, там є на Івано-Франковщині резиденція. Вот эти резиденции, я не вижу в них никакого, вообще никакого смысла. Ребят, пускай в этих резиденциях живут детки какие-то. Я, чуваки, думаю, що не треба йому було вселятися в резиденцію Юща. Ющ – то не його персонаж, блін. Там аура така проукраїнська. Володя там не витримає. Там по ночах ходить дух цього президента Ющенка і каже «Ющенко так, Ющенко так». Я думаю, що треба Зеленському відремонтувати дачу Януковича. Там страуси вже от заздались нового господаря. Что касается резиденции, вы же понимаете, что это все технологии. И переезжать срочно с дачи Ющенко, бо привид, блин, президента Ющенко не доведе от до нічого хорошого. Треба Володі дізнатися, чого він туди переселився. Може там якийсь вулик файний залишився, а він там джоляр в душі, розумієш? Віскі! Обіжаєш! Мед! Нахрему ті страуси, блин! Дуже бджоли! Бджоли наше все, да. Что кому? Плохого, что я поддерживал? Скажите. Что вы поддерживали? Что я поддерживал этих страусов. БО міністра енергетики розповіла, що іноді підбирає кадри за інтуїцією гороскопу. Ось бачите, зелена влада ця прийшла, розцілася. Нарешті вони зрозуміли, як під... У них був кадровий голод. Вони не знали, як підбирати кадри, знаєш? Озьмеш хлопа близнюка, нема борше єбака. Ну, блін, ну це ж ціла квартал, історія. Квартал вже вичерпався, так? Квартал вичерпався. От, ну, влізати в ті дєбрі HR-а, от, ну, їм, ну, як ти кадри підбереш? І тут, о, красота, битва екстрасенсів, блін, кинем на картах Таро. Ви ж розумієте, посада міністра – це дуже серйозно. Давайте знайомитися. Ось мої дипломи, вони вам, власне, про все скажуть. Єль, будь ласка. Єль не сосна, так. Да. Ти теж. Єль. Гарвард. Гарвард, так. Бердичівський м'ясомолочний технікум. Це моя... З цього треба було починати. Бердичівський м'ясомолочний, це дуже серйозна початкова, освіта. Початкова, так би мовити, освіта моя. Да, і похвальний лист школи. А хто ви по гороскопу? Риба. Риба не м'ясо. Нам треба земний знак. Розумієте, там ну, Сатурн в Терезах. Ви нам не підходите, на жаль. Тобто ви не можете мені дати посаду міністра? Ні, Сатурн в Терезах. Ніяк. Мама казала, що все буде просто. Мало того, блін, в підтримку цієї історії виступив Володимир Зеленський буквально через два дня. Тільки ця сказала, що вона кадри підбирає по гороскопу, як Володимир сказав, що всі проблеми нашої країни, тому що високосний год. І курс, і все інше, і COVID-19. Ну, вийдемо з цієї ситуації, все стабілізуємо, я в цьому впевнений, правда. Ще не таке переживали, вийдемо. 100%. Такий, знаєте, як то кажуть, найскладніший високосний рік. Ну, в принципі, логіка є в цьому. Звісно. А що ні? Ну, так. Да. Чому проблеми? Не тому, що міністри дебіли, вже одних викинули, других поставили, нічого не міняється. Це, мабуть, лютує ретроградний Меркурій. Не тому, що ми от не знаємо, куди от то бабло прийти, не тому, що ми крадемо і кумов'єв понаставили. Ні-ні-ні. Вся проблема в тому, що високосний год. Будь-які дії, пов'язані із якимось острахом по відношенню до високосного року, є марновірством. Чого у вас дирка в бюджеті?
Ну, понимаете, уборщица Клавдія Петровна, яка в кабміні прибирає, вона от перейшла шмигалю з пустими відрами дорогу, понимаєш? Все, дірка в бюджеті. У нас є два центральних, два канали, за допомогою яких ми отримуємо силу для свого організму. Це є канал з Землі, канал з космосу. І, відповідно, космічний канал, який несе, ну, скажімо так, їжу для нашого мозку, їжу для нашої свідомості, він починає через цю дірку витікати. Все, гаплик! У нас є бабушка, якій вже вона старша, ніж Мадонна. Їй вже 157. А виглядає вона, в принципі, от не хуже, ніж Мадонна. Тільки цицьки не подкає. Юлія Володимирівна. Господи, допоможи. Треба було спочатку ролики писати, а потім на Майдани мене посилати. Пропало все. А можна мені щось дати? Вона, так сказати, на цьому тижні засвітилася в програмі «Фейк-таксі» з водителем Олегом Ляшком за рулем. Він за кермом, вона поруч, на пасажирському сидінні. Олег Ляшко та Юлія Тимошенко разом вирушили на Чернігівщину, аби особисто поговорити про найболючіші проблеми жителів області. Вони їхали... Московська зозуля. Юля зозуля. Я дуже злий. Я дуже злий на Юльку, яка ця московська зозуля. Я навмисно обірвав цей ролик, тому що це приблизно шоста частина від того, що є в свіжих пекельних хроніках. Переходьте за посиланням, яке розміщене нижче під цим відео, і отримуйте насолоду від перегляду повного випуску пекельних хронік. Також підписуйтесь на канал Ознаки і на канал Scripin.ua. Ми разом творимо україномовний YouTube. Слава Україні!